Доброго здоров'я, шановні глядачі. Мене звати Андрій Коцяк, і сьогодні ми поговоримо на цікаву тему: чи може дизайн допомагати на фронті? І співрозмовник мій сьогодні – дизайнер Максим Рудановський. Привіт, Максим. Всім привіт. Максим, ну розпочнемо, мабуть, з того, чим займалась ваша фірма до повномасштабного вторгнення. Ну, у нас є фірма, яка ми робимо дизайнерські меблі і відправляли по всьому світу. Це наша основна наша робота. Зрозуміло. Я так розумію, що вся історія, коли ви з уламків ворожої техніки створюєте різноманітні дизайнерські речі, серйозні речі, розпочалося в 2022 році, якщо я не помиляюся, коли ви зробили вперше серію монет зі збитого ворожого гелікоптера, якщо я не помиляюся. Так, все вірно. З цього все почалось. Навіть початок був, коли почалася повномасштабна війна. Допомагали ми хлопцям, своїм знайомим. У нас дуже багато друзів, які зараз у лавах ЗСУ. Ми допомагали самі. В основі це були коптери, але ми як не можемо забезпечити все, що їм потрібно. Того була ідея створити такий проект для душі. І наші друзі нам привезли уламки. Ми хотіли зробити щось унікальне, щоб це було людині як спогад, те, що вона там допомогла нашій українській армії. Скажи, будь ласка, які позиції ви виготовляєте? Я знаю, що у вас є сайт, і на сайті є різні вироби, але все ж таки озвуч, що ви виробляєте. Так. Ну, на даний момент у нас є гелікоптера, ми робимо унікальні коїни, їх лімітована кількість, також з літака, є уламки ракет, також ми ще використовуємо епоксидку, заливаємо в куби. У нас додатково ще є монети, які випустив Нацбанк, ми їх оформили в коробки, щоб вони виглядали більш презентабельно. Це з того, що є на сайті, може щось зараз опускаю. Є ще наші проекти, які ми запустили для фондів, які звертаються для нас. Замовляють, вони привозять свої якісь уламки, якісь свої цікаві речі, і ми пропонуємо їм вже якісь дизайнерські рішення, що можна з цього зробити цікавого, щоб вони могли зібрати там кошти на свої потреби за рахунок цих уламків. Зрозуміло. Цей сайт вже захищений у вас, сподіваюся. Наскільки я знаю, перший сайт у вас якимось дивним чином зник. Якраз після історії, коли Валерій Залужний попідписував ваші перші ці вироби зі збитого гелікоптера. Можеш розповісти про цю історію? Так, у нас десь, може, трошки менше півроку було сайту. І після того, як ми передали коїни на підпис Валерію, додали фотографію якраз на сайт. Він у нас прожив рівно 3 дні. Був повністю знищений, вся інформація, нічого не збереглося, вони прям під корінь його знищили. І ми тоді це все повністю по крупинках збирали, але для нас це було навіть ще більше натхнення, тому що ми розуміли, що ми робимо правильну справу, і ще з більшим завзяттям ми почали працювати в цьому напрямку. Ну, винних не знайшли, але підозрювані однозначно не українські хакери, я так думаю. Хотілося б все-таки про тему, яку я озвучив на початку цього відео, чи може дизайн допомагати фронту. Ти можеш розповісти, яким чином ви оці ваші вироби реалізовуєте, ну, фактично, в зброю? Тобто, російську збиту зброю ви реалізовуєте в ваші вироби, а потім ваші вироби перетворюєте на зброю, яка нищить ворога. Можеш розповісти про сам механізм, як це все працює? Весь механізм почалося це, так як я казав, ми допомагали самі, але зрозуміли, що ми просто по коштам ми не можемо забезпечити. І коли ми взяли ці уламки, які нам привезли наші друзі, ми не хотіли бути банальними, там, робити якісь відкривашки, або це просто якийсь уламок, і продавати просто як це уламок, щоб у людини була вже, можна сказати, більш цінна річ, яку він може собі поставити там на стіл або на поличку.
така згадка про те, що він допомагав. І ми подивились, що на той момент випускали люди тільки брелочки, і ми більш творчо підійшли до цього рішення, щоб зробити більш цікаву річ. Коли наші славетні бійці збили перший гелікоптер, нам вдалося, ну, можна сказати, контрабандою, під обстрілами взяти частину фюзеляжу, які ми перевезли, і запустили в роботу. Виготовили ось такі коїни. Як монета, відзнака, вони всі є номерні. І ми вирішили реалізувати ці елементи фюзеляжу літальних апаратів за донат, який ми використовуємо для забезпечення наших бойових друзів, побратимів і наших доблесних воїнів. Все почалось з коїнів. Ми зробили в вигляді монети, зробили лімітований випуск. Це більше як і до колекціонування йде. Людина має якусь унікальну, її такої більше немає, і таких більше випускатись не буде. Ну, в сам момент, ви їх продаєте, чи ви їх якось, про момент продажу, чи момент, можливо, бартером ви якось працюєте з волонтерами, або з тими меценатами, або, ну, якби, тими людьми, які донатять. Як це працює саме от в цій площині? Так, у нас якраз ти назвав всі аспекти, які у нас є, ми їх і продаємо. Ми більше націлені на закордон. А також у нас є співпраця з проектами, коли ми передаємо наші якісь вироби, і там у нас є, наприклад, запит, треба там коптер, наприклад, там Mavic 3. Ми кажемо, хлопці, типу, можна нам ніяких не грошей, нічого нам не потрібно, нам не потрібно закрити цей запит. І вони самі закривають, а ми передаємо їм просто вже якісь унікальні наші. Glory to Ukraine! Ми готові для любої співпраці, головне, щоб нам можна було допомогти нашим хлопцям і закрити ті збори, які у нас зараз є. Я ще знаю таку інформацію, що ваші вироби є, ну, фактично у світових, всесвітньо відомих політиків. Можеш перерахувати, хто із політиків має ваші вироби? Ну, у нас є не тільки політики, багато відомих людей мають. З тих, кого я можу згадати, Залужний, Зеленський, міністр оборони Німеччини, принц Гаррі з Великобританії, Ллойд Остін, Ненсі Пелосі, посол України в Штатах Оксана Маркарова. Співаки у нас Сашко Положинський, Соня Сотник, Ріфмастер, з американських Айзек Шрайдер, це сценарист і кінорежисер. Це кого я можу згадати? Ми дуже багато передаємо безкоштовно для фондів, або, наприклад, у мене там є друзі з міністерства, які їдуть на якісь закордонні зустрічі, їм потрібно якісь невеликі подарунки для партнерів. А кому ще вони передавали, я не знаю. Ну, ми готові допомагати всіми видами, як ми можемо допомогти. Тобто, фактично, ви ще допомагаєте дипломатичній роботі, наскільки я розумію. Так, так, да. Передаємо IPD, ми передавали на фонди United24, ми передавали на благодійні аукціони, які відбувалися в Штатах, ми передавали на зустрічі. В Давосі, коли їздили наші зустрічі, які були в Штатах, там. Ну, тобто, хтось попросив якийсь фонд, ви просто віддали свої вироби, той фонд купив той запит, який необхідний на фронт, і ви просто віддаєте, чи це ж якась має бути, мабуть, документація, чи як це працює? Так, це працює, у нас є запит, який нам дають хлопці, офіційний, а після того або якийсь фонд передає, або якщо ми зібрали, були куплені у нас вироби, ми закуповуємо те, що якраз їм потрібно, і по акту прийому передаємо вже хлопцям на частину. Зрозуміло, все прозоро, все зрозуміло. Максим, як художник-художнику, повернемося до творчості, який самий улюблений проект, яка сама улюблена позиція з цієї лінійки тобі особисто найбільше подобається? Так, напевно, найбільше подобається це, коли позвонили знайомі з Міністерства ветеранів.
У нас були наші спортсмени, поверталися з ігри нескорених, і була задача поставлена, що треба зробити щось унікальне для них. І ми тоді зробили залишки в ракет Patriot, кубки для нашої збірної, лімітовано, і ми їх зробили тільки 30 кубків. Це для наших спортсменів і там головного тренера, помічника. Їм вручали, і для мене якось це було найкращий проект, який ми робили, підійти творче, і ми знали, для кого це робили. Це все робилось з любов'ю, можна сказати, навіть більше ось так, тому що ми знали, що це за люди отримають цей кубок. До речі, Максим, я залишу посилання на ваш сайт в описі під відео і звертаюсь до глядачів, кому, можливо, буде цікаво не лише продукція, яку хлопці виготовляють, а, можливо, якась цікава співпраця. Хлопці відкриті до діалогу, тому звертаю вашу увагу, що є контактна інформація в описі під відео. Максим, ну, мені насправді ще цікаво сама організація роботи. І де ви берете ці уламки, як ви їх берете, хто їм вам, хто привозить. Ви ж не пішли там, не позбирали їх, як, не знаю, як сміття на вулиці. Ти можеш розповісти ці нюанси? Є дуже багато цікавого, що я хотів би тобі розказати, але давай ми це залишимо після війни. Повернемося до цієї теми, запишемо ще одне інтерв'ю, і я зможу розказати більш відкрито те, що зараз не можна казати. Є ще проекти, які запускаємо, які є вже в роботі, які не публікуються від нашого ім'я, але ми там приймаємо участь, я розкажу тобі більш детально. Все, питань немає, війна є війна, режим мовчання мусить бути. Тут нема питань. Обов'язково продовження зробимо, бо тема, я відчуваю, що тема ще не завершена. Ну, загалом, глядачі можуть ознайомитися, що є і така історія. В мене питання вичерпані, можливо, Максим, я якесь запитання не задав, можливо, щось не згадав. І, можливо, ти сам зробиш якийсь висновок до цієї нашої бесіди. Такий, можна сказати, висновок. У кожного з нас є своя сильна сторона, і кожен може її застосувати для нашої перемоги. Тому всі долучайтеся до роботи, її багато і в різних напрямках. Нам ще дуже рано розслаблятися. Абсолютно згоден, що розслабляти ще зарано, тому, шановні глядачі, я певен, що в кожного є або знайомі, або друзі, хто зараз в строю, певен, що всім необхідна та чи інша допомога. Донатьте, допомагайте, передавайте разом до перемоги. Всім гарного дня. Гарного дня.